рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. 120-й день війни. На Волині та Поліссі спостерігається активізація білоруських сил у зв'язку з початком навчань у прикордонних областях. На Харківському напрямку не вщухають бої. Противник веде штурмові дії поблизу Тернової, Рубіжного, Цупівки, Великих та Малих Проходів, Веселого та Малого Веселого. Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по Харкову та його околицям. Спостерігається відхід військ окупантів через важкі втрати з Дмитрівки, що біля Ізюму. На Слов'янському напрямку продовжуються важкі бої в Краснопіллі та Долині, а також околицях Богородичного. Ворог зумів захопити північну околицю населеного пункту, однак далі успіху не мав. На сході від Слов'янська штурмових дій не спостерігалось, однак ворог зосереджує зусилля для спроби переправи через Сіверський Донець. В Сєвєродонецьку Збройні сили України нищать окупантів у запеклих вуличних боях. Оперативна обстановка змінюється щогодини. Наразі під контролем наших захисників перебуває третина міста. Йдуть бої за Метьолкіне та Берестове. На Попаснянському напрямку окупанти захопили Врубівку та ведуть бої біля Миколаївки. Московити зуміли зайняти Тошківку, Устинівку, Мирну долину та Підлісне. Розуміючи перспективи оточення, гарнізон сил Гірське та Золоте вийшов через рай Олександрівку до Лисичанська. Наступного дня ворог захопив і рай Олександрівку, і Лоскотинівку. На цьому напрямку московити переважають не тільки у техніці, а й у живій силі. Під час атаки на Тошківку вони не рахувалися з людськими втратами. Біля Світлодарської дуги ворог захопив населені пункти Роти та Відродження. Продовжує наступ в напрямку Семигір'я. На Курахівському напрямку повідомляється, що московити відійшли з Павлівки, а за Єгорівку йдуть бої. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій ворог не вів. Проте обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Желанне, Авдіївка, Карлівка, Вугледар та Оріхів. На окремих напрямках розгортає додаткові підрозділи. На Південно-Бузькому напрямку противник вів оборону, обстрілював підрозділи наших військ з артилерії, мінометів та реактивних систем з залпового вогню. Підписуйтесь на наш канал. Разом, день за днем, йдемо до перемоги.